Офіційна наука вважає, що дитинство – це такий період розвитку в житті людини, який триває лише до 11 років. Далі вже йде підлітковий вік. До речі, виокремлюють і зовсім неоднаковий підхід до дитини у різні історичні відрізки. Якщо сучасні батьки насамперед прагнуть забезпечити індивідуальний розвиток дитини, а в спілкуванні переважає емоційний контакт та співчуття, то в 18 столітті першочерговим завданням було підготувати нащадка до самостійного життя, натренувати волю, а власне сама дитина була об'єктом передусім виховання і навчання. Тому й одяг та взуття були відповідними. Зокрема, у 18 столітті і хлопчики, і дівчатка носили черевики на високих підборах, виготовлені зі шкіри оксамиту, шовку або вовни. Різнокольорові ошатно прикрашені вони часто ставали справжньою родзинкою образу. Утім, попри свою неймовірну красу, таке взуття було незручним, ба більше шкідливим. На щастя, вже наприкінці 18 століття під впливом ідеї Жан-Жака Руссо уявлення про дитинство почало змінюватися. Відтак змінилося і дитяче взуття. Зникли підбори та ошатне оздоблення. Хлопчики тепер носили шкіряні черевики відкритого типу, а дівчатка – прості туфельки із світлої шкіри або оксамиту, прикрашені вишивкою та стрічками. До слова, взуття шилось по одній колодці на обидві ноги і необхідну форму отримувало тільки під час носіння. Окремі колодки для лівої та правої ноги з'явились лише у століття потому. Сьогодні ж асортимент дитячого взуття вражає. Воно існує на будь-який смак і на будь-яку кишені. Як обрати для свого малюка найкраще, порадить Ірина Большакова у наступному сюжеті. Якщо ваш малюк навчився самостійно ходити і настав час не лише сидіти у візочку, а й ходити ніжками на вулиці, без першого взуття не обійтися. Сонечка пішла в 10,5 місяців, і іменно в цей період, в цей час ми зіткнулися з питанням підбору обуви. Зазвичай дітки починають ходити в період з 10,5 до 14 місяців. Коли цей процес стане більш впевнений, кажуть, що дитина вже розходилася, необхідно вибирати їй перше взуття. Обов'язково зверніться до ортопеда. Він визначить, чи немає особливих застережень, якихось викривлень стопи у малечі, а тоді вже купуйте взуття. Взуття профілактичне, ортопедичне має виглядати так. Воно має бути шкіряним, має бути висока фіксована п'яточка, не має значення, чим фіксується передній відділ, липучки чи шнурки. І те годиться. Далі, обов'язково має бути сантиметровий каблучок Томаса, так званий, і гнутися воно має тільки в передній третині. Попервах необхідно дивитися по дитині, як вона ходить, чи не натирає їй взуття, чи вона в ньому капризує. Також кажуть, що 40 хвилин треба давати ніжкам на відпочинок. Коли маля звикне до обновки, далі воно в ньому буде ходити вільніше. Часто саме перше взуття – це домашнє. Бажано, щоб домашнє взуття було якраз ортопедичним, тому що вдома дитина ваша проводить найбільше часу. Якісне дитяче взуття коштує не дешево, тому батьки інколи купують не нові сандалики чи тапочки, а взувають малечу в те, що залишилося у спадок від старшої дитини. Обувь у нас залишилась наслідство від старшого дитини. Ми купували вперше якісну, хорошу кожану обувь, тому вона у нас була не зношена і в хорошому стані. Думка лікаря у цьому питанні звучить однозначно. Категорично не можна доношувати чиєсь взуття, тому що ви не знаєте, які проблеми були в цієї дитини, навіть якщо це ваша старша дитина. А ще треба додати, що в міру того, як малюк росте, повинні поступово збільшуватися і підбори. До 2 років оптимальна їх висота має сягати близько сантиметра. Бажано використовувати і спеціальні устілки, які за рахунок супинаторів створюють амортизаційний ефект. Це значно знижує навантаження на коліна і спинку малюка. Правильна постава – запорука здорового зростання дитини. Десь відсотків 15-20 – це діти з нормальною установкою ступнів. Коли звертаєш увагу, то, звичайно, і в батьків немає ні плоскостопія, нічого. Тобто, все-таки спадковість має значення. І наостанок лікарі радять батькам обов'язково давати дітям до 3-5-річного віку достатню кількість кальцію та вітаміну Д. Це активно впливає на розвиток усього скелету дитини і формування кісток стопи, зокрема.
На жаль, у нас часу немає. А глядачі, які не встигли дотелефонуватися, ми говоримо про те, що диски, які нам приніс Євген, можна я покажу, ми їх будемо розігрувати у наших соцмережах. Будь ласка, долучайтеся, Ранок по-київськи у Фейсбуці, там будуть питання, і ми розіграємо ось ці диски, подарунки. А ми нагадаємо, що у нас в гостях був український композитор Євген Хмара, говорили ми про творчість, а також скоро зробимо щасливих ще кількох наших глядачів у соцмережах.